Коли на полі бой мій двигун реве, ти смертний вирок знаєш, чекай поразки. Я розрізаю сталь, як камінь хвилі, РПГ заряджені, ракетники на стилі. Я ж не з броні, з бронзи, лови мій поля. Останнє, що ти чутимеш, це власний стогін. Куди б не прямував, де б не хотів проскочить, Бетлбас тебе спіймає і замочить. Бетлбас. Димить протектор, дорога в швах, стрімкий ривок і це він лиш почав. В салоні Бетлбас, звучить гітара, фари не горять, але кого це парить? На світанку червоного вогню Бетлбас двіжує з братками на війну. Не озирайся, тебе це не врятує. Де ти не чекаєш, там він чатує. Весь в камуфляжі, хоч ржаві диски, але навалює, що сиплять іскри. Бетлбас. Zero hour, one more time. 0 hour, we are on fire. 0 hour, from morning light. 0 hour, to the night. Земля здригається від кроків важких, дим і полум'я взяли в полон небеса, війна йде, і все в руках твоїх. 0 hour, one more time. 0 hour, we are on fire. 0 hour, from morning light. 0 hour, to the oh. 0 hour, one more time. 0 hour, we are on fire. 0 hour, from morning light. 0 hour, to the night. Тактика гостра, як лезо ножа, кожен рух свій слід залиша. Швидкість реакції, мов блискавка ночі, стратегія як ключ до перемоги. Світ застиг, затамований подих, один крок, і все зміниться знов. Генерал дає команду до бою, час відплати стрімкою. 0 hour, one more time. 0 hour, we are on fire. 0 hour, from morning light. 0 hour, to the pole. 0 hour, one more time. 0 hour, we are on fire. 0 hour, from morning light. 0 hour, to the
Zero out, one more time. Zero out, we are on fight. Zero out, from morning light. Zero out, too deep overnight. Zero, Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. Черговий матч Uncharted, як там він називався, той турнір, ніяк не запам'ятаю. Uncharted Grounds, це другий раунд. На ваших екранах сьогодні буде бійка між гравцем із Сирії, нікнейм його Раскол. Я перед грою спеціально його запитав, який в нього ело, не став його шукати. Він сказав, що приблизно десь 1500-1600, ну я йому 1500 бахнув. Ну, він точно навіть сам не знає, скільки в нього там ело. А у UADN вже більш точніші цифри, в нього на сьогоднішній день 1999 ело. Сам UADN це гравець з України, один з перспективних, якщо чесно. Він на World Series непогано себе зарекомендував, непогано пройшов по цьому турніру. Зупинився він на The Game, але там The Game він прям сильно насипав, було боляче The Game. Я сподіваюся, що сьогодні буде навіть краще в нього. Там, до речі, наступним гравцем, з ким може потенційно зустрітись UADN, це Team Step. Цей матч я вже зарезервував, третій раунд. Сьогодні у нас раунд другий, до 5 перемог. Так, а де тут в мене? До 5 перемог. Так, чекаємо поки на гравців. Тут сам турнір дуже цікавий. Зараз швидесенько так подивлюсь на турнірну табличку. Скажу, кого пройшли наші гравці. І якщо брати конкретно Раскола, він розпочинав з першого раунду, переграв свого опонента з рахунком 5-0. Грав він проти якогось Red Zone. Не знаю, хто це з Red Zone, але був дуже легко пройдений Расколом. Що стосується UADN, як він потрапив до другого раунду. Сам UADN грав в минулому раунді, в першому раунді, проти Підокса. Хто не знає, це стрімер, один з модераторів World Series, і там Підокс програв UADN з рахунком 5-1. Одну гру все ж таки зміг Підокс забрати у UADN, але цього явно не вистачило для того, щоб перейти в наступний раунд. Так, first map у нас за Расколом. Тут, до речі, карти незвичайні. Привіт, Костянчук. Hello. Чат працює, все працює нормально. Все видно. Сподіваюсь, все нормально. З грою пише зараз UADN. Поясніть так. Я радий всіх бачити. Нас зараз небагато, зараз не прайм тайм для стріма. Я намагався домовитись з гравцями, щоб гра відбулася трішки пізніше, більше десь о 6-7 годині вечора, але не змогли ми домовитись. UADN не може грати в такий час. Ну, зараз, знаєте, проблеми зі світлом. Він може зіграти лише зараз. Дуже пощастило, що зараз відпустка в мене так перепала. І можу вам сьогодні такий час цей матч показати в режимі онлайн. Так,
Ну що ж, чекаємо на розкола, в нього щось там з грою. Не забудьте поставити лайки на трансляцію. Сподіваюсь, вам сьогодні гра сподобається. Так, зараз подивлюсь, що там в Дискорді вони пишуть один одному. Там, до речі, дуже активно зараз ФФА група ожила. І почали вони домовлятись, на який час буде зіграно матч голодних ігор. Це ФФА турнір на $1200. Там цікаві учасники, там з таких найіменитих гравців. Це Абука та Маракар, і там ще якісь Алі, Мамо і так далі. Я їх не знаю, якщо чесно, що це за гравці. Але турнір обіцяє теж бути цікавим. Подивимось, коли вони там домовляться. Привіт всім, хто лише зараз доєднався. Поки гравці в нас не можуть роздуплитись, щось там з грою не те. Я поки що розтягну вам на весь екран. І будемо чекати, коли вони все ж таки розберуться з грою. Так, one min guys coming. Game in is crashing, one min. Ага, в нього гра крашить. Ну добре, чекаємо зараз на гравців. UIDN, як мінімум, вже тут. Так, тут не рівномірно зараз граються матчі. Хтось грає вже в другому раунді, хтось ще перший раунд не до кінця закрив. Хоча ні, дивлюсь зараз турнірну табличку. Останній раз, коли дивився, там було багато матчів з першого раунду не закритих, зараз це вже позакривали. Зараз вже майже всі грають у другому раунді, але не всі матчі зіграно. Тобто тут багато таких серйозних гравців. Якщо чесно, і Екскал тут, і Моджо, і Маракар, і той ж Тімстеп, і Вейден. Ну, тобто подивитись є на кого, якщо чесно. Абука ще свій матч не закрив, як я дивлюсь, поки що турнірну табличку. Дуже багато матчів ще не закрито. Так, ну що ж, де тут? Ні, поки що не все. Збираються поки що ще гравці. Ну, давайте можна, в принципі, подивитись швидесеньку турнірну табличку. Кому цікаво, можливо. Так, зараз зробимо. Так, а ну. Це? Так. Оця табличка. Так, давайте подивимось. Так, ось він сам турнір. Турнірна сітка доволі велика. 55 гравців зараз приймають участь. Тут гравці з всього світу. Перший раунд вже позакривали, як можемо подивитись. Ну тут взагалі дуже багато сухих матчів, якщо чесно подивитись. Ну, бойка Апексу. Тут цікавий матч видавали. 5-4 Humanity Nomers і 5-4. До речі, треба було взяти цей матч на стрім. Да? Я думаю, багато хто за Humanity вболіває. Поча Карнеш 5-4. Ну, тобто тут майже все в суху, там, але можливо з мінімальним якимось там рахуночком для програвшого. А ось зараз другий раунд вже йде повним ходом. Є тут теж цікаві матчі. Є на що подивитись. Ну а в третьому раунді взагалі поки що ніхто не грав. Так, сподіваюсь, там вже з'явився. Ні, немає поки що розкола. Тобто турнір буде достатньо жорстокий. Тут, якщо подивитись, ну давайте подивимось, хто на кого може вийти. Ну тут Тімстеп може вийти зверху. Як мінімум до півфіналу. Ліфтрак. Думаю, що тут ось йому Тімстеп, Ліфтрак десь в чвертьфіналі зустрінуться. Екскал. Екскал, Моджо. Ну, Екскал точно буде в чвертьфіналі. Думаю, тут Моджо буде. Екскал, Моджо. Кілер, Рукі, не знаю взагалі, хто це такі. Думаю, Кілер буде тут. Кілер більш іменитий гравець, ніж ці обидва. Стас Humanity. Ну тут, думаю, Стас Humanity і, скоріш за все, що Стас вийде сюди. Так, тут взагалі... Ну тут, думаю, Маракар буде точно в чвертьфіналі. А от тут взагалі не зрозуміло, хто. Сенлеп. Ну, подивимось. Буде цікаво буде спостерігати. Мені сказали, що можу брати будь-який матч, який мені подобається. Тобто ми все це будемо ще дивитися. Ну, думаю, Тімстепа ми побачимо точно. До чвертьфінала. Включно. Можливо, навіть півфінал, якщо він туди вийде. Ну, а поки що давайте перейдемо назад до гри. Сподіваюсь, там вже з'явились гравці.
Ну, тобто цікавий тут турнір, тут є теж українські гравці, можна. А де подивитися турнірну сітку? Так, давайте зараз зробимо так. Я зараз вам турнірну сітку закину в опис під трансляцію на Ютубі. Зараз зробимо отак от. Так, зараз зробимо. Зараз ми зробимо так. Турнір. Як він там називається? Uncharted. Так. Uncharted Grounds. І турнірна табличка зараз з'явиться у вас. Так, є? Ага. А зараз турнірна табличка у вас з'явиться в описі під ютубовським стрімом. Зараз в твічі не буду лазити, там буде важкувато зараз це все додати. Так, є 2-хвилинна затримка на трансляції для того, щоб не було стрім снайпінгу. Так, з'явилась у вас ця табличка? Ні. А ну. Подивіться. Так. Є в описі турнірна табличка. Так, ну чекаємо на розкола. Так. Ага, в нього щось крашить Generals Online. Намагається зараз пофіксити швидесенько. Ну, сподіваюсь, зараз дуже швидко це все буде зроблено. Тому що Еден готовий вже. Він навіть хотів раніше зіграти за часом. Я вже його так, на 4 годинки вмовив. Ж інтригу наганяють, да, вам? Зараз гравці. А поки навіть ще не почали грати, а вже 67% віддають свою перевагу Юейдену. А 33% зараз йдуть до розкола. Привіт, це нова українська ліга? Ні, це не нова українська ліга. А це не нова українська ліга, це турнір від організаторів, можна так сказати, світової серії. А де ж він там? Пофіксив він ці генерали чи не пофіксив? Так, can you admin? Все, переходять в адмін. Добре, давайте в адмін переходимо. Зрозуміло. У хлопця проблеми з Generals Online. Так. Последняя попытка китайского командования захватить исследовательский. Сегодня генерал... Ходимо в
адмін зараз. Так, сітка. Так, чи є тут сітка? Є сітка, все нормально. Де є? Так. Так, що я хотів? Вам видати картинку, да, я забув. Так. Так, де картинка? Є картинка. Давайте будемо грати в... Будемо спостерігати з Радмін-версії. Так, привіт. Всім привіт. Все, я приніс вкусняшки для перегляду. Можна починати. Давай. І Уейден зараз скаржиться на свого опонента. Ну добре, я думаю, лагати не буде. Буде нормально. Обійдемо сьогодні без цього. Зараз буде скаржити, що Радмін не такий, да? Так, все, на місці. First map. All. Яку карту обирає? Там ж особливий набір карт, ви ж не забули? Тут карти нові. До речі, після останнього стріма на цьому турнірі нам видали сайт з голосуванням, як вам карти. І ми голосували, да. Бля, ну як вони так називаються? Мір Муліг. Давай дивитися, що це за карта. Не пам'ятаю, вона була минулого разу чи ні? Здається, була. Лазер демо. Розкол починає за демо. Нас разгромили. Давайте я змінюю мінералів. І будемо зараз дивитись за цією бійкою. Ну, сподіваюсь, що розкол хоча б щось зараз зможе красиво зробити. У нього Ело, ну, не з найкращих, якщо чесно. І розпочинає розкол у нас під червоним кольором. Зараз за підривного гла генерала. Знизу на карті, зверху, куточку, в нас Юейден. Звичний для нього фіолетовий колір за США лазер. Так, ну що ж, ми карту цю бачили, да? На цій карті минулого разу грали. Да, ми її бачили. Тут карта цікава, коробочки розкидані на базі у гравця одного та у іншого. І по одному ресурсному доку. Тобто з ресурсами проблем не повинно бути зараз у гравців з старту. Плюс по карті доволі багато також розкиданих коробок. Плюс забагато нафти тут в центрі 2. 3, 4. 4 нафти і плюс по одній нафті на базі. Тобто на карті зараз 6 нафтових веж.
є за що поборотись. Відразу ж дроп бульдозера на лівий фланг. Тут є такий замок цікавий. І плюс коробочок. Дуже і дуже багато. Відразу ж сюди тунель від розкола, але тут і бульдозер. Міг би зараз Юайден поїхати сюди і просто роздавити його, але ні. Ще не давить. Що в захоплення нафти зараз дуже активно. Ден одну нафту він собі забирає. Точно, цю тут з питаннями, але теж може забрати. В центрі ще одному 3 нафтових вежі, в принципі, на своєму фланзі він хоче забрати. Поїхала технічка зараз від розкола. Знаходять тут хлопчика, який захоплює нафту, але нічого йому не робить зараз розкол. І лише зараз розпочинає його давити і дає таким чином змогу Юайдену захопити собі нафтову вежу. Дякую за підтримку, містер Алекс. Не забувайте також про лайки. Вони дуже важливі. Ще 2 нафтові вежі тут забираю. Ну, до речі, це вже 8 нафтових веж. Ну, це надто багато. Зараз віддають економіку для Юайдена. Юайден дуже агресивно розпочинає. 100 гривень. Ранній стрімчик. Ранній, да. Тут гравці так домовились. Ну, я, в принципі, вільний, можу, в принципі, показати цей матч. Не забувайте також заходити, підписуватись на телеграм-канал. Не забувайте також заходити в Discord спільноту, щоб отримувати всі актуальні сповіщення, щоб ви були в курсі всіх новин. Деякий турнір, можливо, на каналі буде проводитись трансляція. Можливо, деяка ще інформація, яка буде ексклюзивно там чи в Телеграмі, чи в Дискорді, яку ви ніде не знайдете. Сьогодні просто став свідком, як оголосив, що буде сьогодні трансляція цього турніру, і відразу ж видалили прямо на моїх очах, видалили це сповіщення, ну, тому що в мене працює мій сервер, як, в принципі, можна зробити сповіщення на ньому і потім розшарити його на всі інші, хто підписався на мій Discord, і став свідком, як на деяких серверах просто зникають мої сповіщення. Не знаю чому. Тому прикол. Ну, добре. Тому не забувайте, заходьте, підписуйтесь і отримуйте сповіщення від перших вуст. Невеличка тут група хамерів, але вона теж дуже загрозлива. Тут вже пройшов підрив нафти. Ну, тут тунель дуже близько розташований до нафти. Тут її гріх не вибити, не знищити. Тут теж недалеко тунель розташований біля нафти. І зараз Юайдена просто виганяють з цього клаптика карти і знищують плюс ще і нафтову вежу. І залишається лише 1 і 2 нафта. Ну, а Гла потрішечку починає собі вже карти контролювати. Поки що серйозних, прям таких величезних якихось протистоянь не відбувалось. Зараз Юайден накопичує свої хамери, в нього вже їх 7 штук. А яка різниця, через що грати? Гра ж все одна та сама. Ну, кажуть, що Generals Online в деяких моментах більш стабільна, немає там таких вильотів, просинхронів, але там своїх приколів, якщо чесно, негативних вистачає. Тому, ну, не знаю. Зараз багато хто переходить вже потрішку на Generals Online, хоча вона іще сировата, але переходять грати саме там. Плюс там рейтингова система вже діє, можна, в принципі, підбір гравців за Ело. Битись з ними плюс-мінус рівними тобі. Ну, тобто теж дуже цікаво. Тут не пропускають зараз, просто ракетники були, чи технічка була. Хотів заїхати, але там стоїть хаммер, просто пильнує за своєю територією, а як бачимо, зараз Юайден просто по всій карті катається хамерами і всюди знищує тунелі. Тобто, як у восьминога зараз у розкола розкидано так по всій карті, і потрішечку їх обрубує зараз Юайден, як ми бачимо, і камери вже майже впритул до бази розкола під'їхали, і зараз на тоненькому грає, невдало зараз робить виход з тунелю своїми технічками, втрачає і
одну за одною, занадто багато втрат, якщо чесно, серед технічок. І хамери, ну, лише один хамер знищено, але його ще й встиг зараз UADN висадити. Є там медичка, тому що тут було 7 хамерів, зараз їх 6. Побігли своїм ходом зараз підривники, але нічого не можуть зараз зробити. Ну, поки що дуже впевнено грає UADN. Початок від нього і нафту собі забрав, бонус як мінімум отримав. І зараз цей бонус, він, в принципі, викатує на всі 100. Вже є стратегічний центр, його хамери атакують під бафом, Search and Destroy, все нормально в нього. І майже без втрат, поки що по хамерам. Дуже чітко він атакує, Раскол поки що нічого з цим не може вдіяти. Ну і зараз хамери вже заїхали на основну базу і потрішечку. І я не знаю зараз, за рахунок чого намагається Раскол грати, ну тут вже явно, що нічого не вдасться зробити, плюс хамери під серчем, технічками особливо і не пограєш. І це, напевно, вже почав розуміти Раскол. Перший бал виходить у нас до UADN. Нас разгромили. Ну, чесно, за моїми так прикидками, я вже плюс-мінус не перший день в генералах. Раскол це десь якийсь новачок, який грає, можливо, і непогано на своєму рівні, але тут вже у UADN якийсь там досвід за плечима є, особливо в турнірних матчах. І цього я не думаю, що буде зараз прям легко для цього сирійського гравця. UADN, за моїми думками, повинен зараз сьогодні проходити на тімстеп. А ось там з тімстепом будуть великі запитання у UADN. Тому що, ну, проти ЗГМ ми бачили, як грає сам Ден. Але ЗГМ не тягне на рівень Тимофія, якщо чесно. Я і сам граю погано, але видно, що Раскол набагато менш досвідчений гравець, багатенько тупняків з його сторони. Да, тут я згоден. Зараз Раскол починає грати за лазерного США на верхній частині карти. Колір він не міняв, червоний. І UADN зараз розпочинає під фіолетовим кольором на нижній точці. UADN, ну не знаю, він дуже швидко набрав форму UADN, він грає постійно, він в деяких моментах, майже 24/7, сидів в генералах, вчився, тренувався, ну занадто багато часу реально віддав цій грі для того, щоб вийти на сьогоднішній свій рівень. Я не знаю, чи сидів так Раскол постійно вечорами в голосових каналах, граючи проти гравців свого рівня, можливо, гравців вище рівнем, можливо, і нижче рівнем. От невідомо мені, як цей гравець набирав свою форму. Ну, я думаю, що в принципі, якщо він сьогодні вилітає, то, напевно, для нього це максимум, що він може на сьогоднішній день. UADN зараз поки що розбігається працівничками. Є вже працівничок на лівому фланзі, в центрі є один тунель. На правому фланзі побіг працівничок прямо біля нафти будує. І ще один тунель. Ну і перший хамер поїхав, але хамер зараз порожній. Вже навіть там повстанець стоїть біля нафти. Буде зараз UADN грати через захоплення. Теж дуже і дуже активно. Так, тут є бульдозер, його можна, в принципі, зараз ловити. Командний центр свій продав Раскол. Дуже небезпечно може бути. Відразу ж відміняє захоплення нафти. І... ой, зараз може бути непоганий підрив, якщо є чим підривати. Мінус електростанція. Ну, можливо, хотів трішки красивіше UADN, але там, як ми бачили, там лише 2 підривника стояли, тому, скоріш за всього,
саме в цю електростанцію і намагався влучити зараз UA-1. Нову електростанцію, аж дивіться, куди будує розкол. Просто прямо перед самісіньким носом UA-1. UA-1 з таким досвідом не може цього не помітити і зараз відміняє цю будівлю. З іншого флангу в нього теж проблема у розкола. Один бульдозер там вже було знищено, ще підрив. І зараз, ви знаєте, ще один такий шалений підрив може виявитись останнім. Тому що тут теж дуже поряд все знаходиться. І можна бульдозер через контрол, в принципі, підривати. Не став цього робити зараз UA-1. Залишив бульдозер в грі. Якщо зараз залишився взагалі без будівельників, то це для розколу б дуже було і погано. Поїхали ще технічки зараз через центр. Ну, я думаю, вже розуміє розкол, що сьогоднішня зустріч йому буде далеко не подарунком. Чесно? І через центр. Тут хаммер, до речі, є, але вони порожні. Зараз хаммери порожні, навіть немає апгрейду на ТОУ. Є тут якісь ракетники. Всередині технічка, ну майже знищена. Але зараз, дивіться, на цю технічку відволікається, а з правого флангу заїхала дуже непогана група з підривниками. До речі, зараз... Ой, ще один підрив. Так, мінус військовий завод. Ну, тут на військовий завод є гроші у розкола. Бульдозер в нього зараз в горі. Будує новий. Буде ще один підрив. Ну, зараз лише підривами грається UA-1, знищуючи свого опонента. Поїхала технічка на лівий фланг, там є нафта. Буде її підривати, чи там ракетники? Так, тут підривники, зараз буде підрив. Зараз буде підрив, а чому стали? Але не до кінця. Не вистачило зараз 3 підривників. Вони самі себе і підірвали. Неприємний момент. Тут розкол, до речі, базу собі та відновив. Цей непідірваний бульдозер на початку гри зараз залишає розкола в грі. І він навіть хаммери якісь наробив, зробив 2 військових заводи чомусь. Буде грати з порожніми хамерами. Того досі не вивчив. Перехоплює собі нафту. Ну, UA-1 вже по всій карті потрішечку розходиться. Як бачимо, знизу теж забирає коробки. На основній базі вже бойові автобуси. Що він тут збирає? Я ж не бачу, де в нього там палац. Поки що немає, але збирає. Поки що збирає своїх ракетників. Так, і стратегічний центр. А куди стратегічний центр без казарми? В тому то й прикол стратегічного центру, що твої хаммери, в них сидять ракетники. Ракетники отримують бонус від Search and Destroy. А тут, як бачимо, буде Search, але немає кому сидіти в хамерах. Хамерів багато, якщо чесно. Ну, подивимося, що замислив зараз розкол. Судячи з усього, тут в одні ворота. Ну, початок був такий. Я б чесно сказав би. Початок реально був такий. Але зараз, як бачимо, розкол все живий. Йому ще... Ой... Зупинив будівлю стратегічного центру, збудував собі електростанцію. Ну, зараз, до речі, може заїхати. Заїхати зараз може і непогано. Так. Бульдозер цілий? Бульдозер цілий, але не дали побудувати зараз стратегічний центр. Ну, розкол. Зараз хоч і хамерами порожніми, можливо, там десь і якийсь ракетник сидить, але дивіться зараз, як він втрачає все, що в нього було. Просто. Скільки тут? Занадто великі втрати зараз у сирійського гравця. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 хамерів, 9 втрачено. І зараз з демобайками вже поїхав UA-1. Так, палацу досі немає. Не бачу я його, де він його будує.
Можливо, десь в іншому місці. Ага, ось палац, значить будуть зараз бойові автобуси. Занадто багато там ракетників зібрались. На карту непогано зараз контролює Юайден, але так, знаєте, як граючись зараз поки що з розколом. Він його якось прямо з самого початку придушив, майже вилетів за розкол. Але в нього зараз з'являється другий шанс. Головне зараз не затупити. Є новий каркас стратегічного центру. Хамери порожні. Тут боротись з... підриваються. Технічки просто в'їхали зараз. І використав їх як підривників проти хамерів. Ну, непогано. Ми вже бачили, як підриваються працівничків, а зараз технічкою просто як підривником зіграно було. Ну, досвід хороший є у Юайдена. Тут нічого не скажеш, якщо чесно. Так. Знов тут без хамерів залишається зараз розкол. Ну і нарешті з'являється Серч. З другої спроби все ж таки добудував. Ой-ой-ой. І останній бульдозер зараз. Просто одним підривом. Використано було Ребель Амбуш. І це без бульдозерів зараз залишається розкол. Буде грати з тим, що в нього є. Хоча б казарму б зробив би десь. Зробив 2 військових заводи, які не сильно та й ефективні. Ой, тут плюс ще і бойові автобуси. Ну, зараз просто тир. Якщо чесно, для цих бойових автобусів хамери просто нічого не можуть діяти. І розкол віддає другий бал. Ну, поки що швидко просуваються в нас матчі. Юайден, в принципі, непогано розкатує сирійського гравця. Сьогодні пива немає, п'ємо чай. По 46 тисяч там проти 50. Можете собі уявити. Так, Юайден там поки що переглядає карти, що там є, що можна обрати. Ну, зараз чекаємо на гравців. 2-0 поки що рахунок. Останнім часом дуже багато з'явилось гравців, особливо з десь ближнього сходу. Розкол, там їх дуже багато було. Йорданців, сирійців, палестинців. Особливо на чемпіонаті світу, де ж, напевно, 50% всього. Скільки там гравців було? 64, десь 50% були саме з тих країн. Трембл. Поїхали. Ця карта прикольна, вона чимось Вендетту нагадує, але як відзеркалено. Розпочинає в нас за стелса розкол. А хто в нас Юайден? Теж гола. Нас разгромили. Але цікаво, який гла? Гла демо. Знов не пощастило у нас розколу. Він у нас за стелсом. Розкол в нас починає під червоним кольором на нижній точці. Гла стелс. Гла підривний в нас Юайден на верхній точці під фіолетовим кольором. Що ж, карта ось така. Коробочка.
В принципі, ну я ж кажу, як на Вендеті, схоже зараз за принципом своїм розташування ресурсних центрів, але за винятком, що тут є нафта на базі у одного з гравців, друга нафта на базі у гравця, і коробочка на лівому фланзі між гравцями розкидані. В центрі 2 нафти і 1 ресурсний док на правому фланзі. Ну, дещо схоже вона на Вендету, але це не Вендета. За принципом Вендети її робили. Вендету, як знаємо, багато цих гравців полюбляють брати. Відразу ж закриває це фейковими казармами. Як бачимо, UAD не хоче він втрачати просто так працівничків. І в нас зараз займається розкол. Розкол грає через 2 ресурсних центри. Немає фейкових коробочок, все розкрито, все відкрито. Є працівники зараз на лівому фланзі. Хоче підібрати ближче до бази UAD, чи дасть йому це зробити. Розкол збирався йти в атаку, в мене почалась реклама. Реклама пройшла, він вже здався. Гацька реклама. Але він там з цією атакою нічого не зробив. Там бойовими автобусами закінчили питання. Монетизація, вона така. Знаєш, як на Твічі йде монетизація? Там в маленькому віконці у тебе йде стрім, а на основному екрані йде сама реклама, наскільки я знаю. В Ютубі не так, просто не бачу. Так, технічка непогано зараз від UAD. Технічка також на базі. У нього прям на працівничках, і деякі працівнички було втрачено. Так, підрив у відповідь. Ой-ой-ой, відразу 2 будівлі хотів забрати зараз. UAD. Забрав лише військовий завод. І зараз всіх працівників побив. Пропустив тут на лівому фланзі одного працівничка. Можна зробити тунель, але я думаю, зараз у Розкола не до тунелів. Йому хоча б якісь гроші, щоб були, в нього лише 1 ресурсний центр працює, інший треба дозамовити працівників. Мінімум їх штук 5 треба. Це по 200 баксів, це $1000. Зараз треба знайти Розколу десь якось наскрізь те. А він зараз все витратив на будівлю тунелів. 3-й ресурсний центр додає, але йому ресурсів не вистачає зараз дозамовити працівників. Є ще одна технічка тут. На правому фланзі знов заїхав. І знов неприємно зараз для UAD. Ця технічка знов тут почекала всіх працівничків. Йому на ресурсному центрі висадили ракетників. Ну, сам UAD поки що працівничкам лише 1 раз проїхався і з підривом. Але все тут так прямо у Розкола розкрито, нічого не закрито. UAD, хоч, я так розумію, він тут через те, що воно фейкове все, він його повтрачав. Тут теж не дають будувати, будиночок тут сидить. Треба виводити токсиновий трактор. Починають гравці забудовувати з тунелями. До речі, на правому фланзі у UAD зараз прохідний двір. Треба його якось закрити. Тому що, якщо були б зараз нормальні кошти у Розкола, він постійно б атакував через цей правий фланг. Зараз повезло UAD, що немає такої кількості ресурсів. $1000 і поки що великих атак не було. У Розкола, ну, як мінімум, стоїть працівничок, бачить, що там. На лівому фланзі, хоча, я думаю, якщо б UAD захотів би, він теж би міг тут непогано так атакувати цим флангом. Тут непогана позиція зараз. Розкола зліва в куточку. Зверху будиночки позаймав собі. Нафту тут можна, в принципі, ще її забрати, якщо встигне. Ну, якось зараз не вистачає великих атак. Поїхали технічки на лівий фланг. Ну, думаю, побачили там ці будиночки. Квади виїжджають. Квади виїжджають і починається
починають ганяти туди-сюди цього токсинового трактора, виїжджають квади від Юєдена. Тут вже Розкол починає нервувати, повертає їх назад. Четвертий ресурсний центр у Розкола. Ну, це заявка, що він хоче свою перемогу першу отримати. Є 2 військових заводи. Ну, в принципі, по військовим заводам, по економіці, Розкол навіть зараз, напевно, десь трішки і вперед виходить. В центрі тут продовжується боротьба. Юейден вже починає собі нафту захоплювати, поки що Розкол цим не займався. Ну, якщо нафту зараз забирає собі Юейден, по ресурсам він в кількості видобутку хвилину, він, в принципі, плюс-мінус десь зрівняється з Розколом. У них буде десь однакова кількість, але не знаю, по юнітам поки що у Розкола це не так впевнено. Плюс ще Юейден зараз пресингує, міг би заїхати ще далі. Так, він заїжджає далі, і зараз тут відкрита територія перед ним. Ресурсний центр теж ніким не захищений, висаджуються навіть ракетники. І змушений зараз Розкол продавати частину своєї бази. На правому фланзі він там все застелсив. Воно є. Де? Зараз Юейден просто так його помітити не зможе. Один раз таке ж було, але то було лише раз. Може, тестували таку штуку, а так то повністю вимикається стрім і ти дивишся рекламу. Ну, я знаю, що на Твічі там прикольно так. Хоч і реклама, але воно там в куточку тобі все одно трансляцію видає. Не знаю, як в Ютубі. Я його, звичайно, з телефона дивлюсь в Ютуб. В горизонтальному положенні. Ну, Юейден тут, до речі, зараз закриє питання з цим тунелем. Ой, який зараз підрив! Уху-ху. Зараз ще й тунель. Знищено одним підривом, дуже вдалим, плюс ще тут дуже багато квадів залишилось після цього підриву. І повертаються зараз квади на базу. Ну, можна зараз токсиновим трактором вже ці будиночки з ними і дорозібратися. Так, є 4-й ресурсний, він знаходиться в нас зліва у Юейдена, плюс нафта, і він вже починає навіть лідирувати з зібраними коштами, тому що у Розкола один ресурсний центр знищено, в нього всього 3 їх, нафту він собі не захопив, будує палац, і Юейден зараз виривається в лідери економічні, можна так сказати. Є вже побудований палац, зараз буде використано ще і бойові автобуси. Поїхала ще одна технічка на лівий. Можливо, це... Ну, тут буде нафту підривати. Ага, зараз лише Розкол згадав, що можна добрати собі нафту. Ну, тут, до речі, можна заїхати підірвати відразу 2 будівлі. Просто катаються поки що технічка. Це просто розвідка. Опа, оце непоганий підрив. Відразу мінус військовий завод, мінус ресурсний центр. І змушений зараз 1500, 2000, 3000 доларів. Просто хоч ще поборотись, віддай. І забудь про цей підрив. Треба буде знов намагатись зараз наздоганяти. У Розкола пішла атака. Думав спочатку з правого флангу, потім перевів це все на лівий фланг. От, поки він думає, зараз Юейден під'їхав і просто майже впритул розстрілює ці всі квади. І можна чистити собі весь лівий фланг без зайвих перешкод, взагалі без нічого. А тут ще й ресурси є, можна їх забрати. Взагалі буде ідеальна ситуація. Зараз правий фланг, лівий фланг повністю під його контролем. І рухається далі. Тут буде важче. Я не думаю, що зараз Юейден буде сюди просто так перти. Ну да, він побачив, що там є, побачив, що там все спокійно, тихо, і тут буде зараз тунель стояти, прикривати лівий фланг. З'являються перші рокетбаги у нас в грі.
Але поки що вони без апгрейдів, без нічого. 2 нафти тут в центрі взагалі собі. Непогано так з'їв зараз UADen. Тут лише одна зараз під контролем у Раскола. З економікою може бути зараз повна біда. Поїхали ще і бойові автобуси. Але зараз воно все так розтягнуто, збирає їх в одну купу і буде зараз атакувати. У Раскола взагалі сил майже немає. Оборонятись майже немає. Зараз ще й правий фланг собі підчистить. UADen він так повільно, нікуди не поспішаючи, розкатує. Хоча і нікнейм сьогодні у сирійця Раскол, але розкатують саме його. Ну і закриває питання з збіром ресурсів на правому фланзі для Раскола. І що тут залишається зараз? 2 ресурсних центри і, в принципі, все. Є 2 військових заводи, але Раскол не має ким воювати, особливо тут сил немає. Поїхали Рокетбаги зустрічати ці квади. Ну, Рокетбаги, можливо, якось грамотно тут їх розконтролити, то, в принципі, можна буде тут захиститись. Хоча якось. Але це ненадовго, якщо чесно. Тут треба було перевагу свою втримати. Деякий час навіть по економіці навіть кращим виглядав Раскол, але це було недовго. Це було на початку гри. UADen це все витримав, примножив і зараз вибивається просто на свою 3-ю перемогу в сьогоднішній зустрічі. Важкувато зараз сирійському гравцю щось цьому протиставити. UADen йде просто спокійно, монотонно, грамотно по грі. Без особливих нервів. З розумінням, як і що воно повинно виглядати. Ну, вже від бази майже нічого не залишилось. Вже і вторинна економіка у UADen пішла. Він навіть може собі дозволити і якийсь там скатштормік для господарства зробити. Чому б і ні? Грошей йому вистачає, там вторинна економіка, купа економіки на нього працює. І він, що найцікавіше, гроші не накопичує. Він зараз це в бойові автобуси вкладає, у вторинну економіку вкладає. Зараз вторинна економіка в нього, напевно, навіть краще, ніж основна виглядає. Занадто багато тут чорних ринків. Занадто багато ресурсних центрів, не знаю. І причому я, чесно, напевно, був би якийсь інший гравець, він це накопичував би до майже до 100 тисяч. А зараз UADen майже без накопичення грає, і це 3-й бал. Дуже грамотно, спокійно, врівноважено йде по грі. Зараз, думаю, ще краще буде. До стелса іде гра. Так, змінюю їм генералів. Думаю, з такою грою UADen сьогодні до тімстепа добереться. Там тімстеп ще свій матч не зіграв, якщо чесно, але я не думаю, що там тому хлопцю чи дівчині, хто там буде проти нього грати, щось прям світить. Тому, скоріш за всього, в 3-му раунді до 6 перемог зустрінуться з... Ну, сьогодні завдання мінімум Раскола хоча б суху не програти, я так думаю. Якщо він програє в суху, ну це буде взагалі для нього погано. Йому треба хоча б якісь бали зробити. По грі видно, що він розуміє гру, розуміє, що треба робити в деяких місцях, правда, є якісь незрозумілі моменти.
Але, в принципі, для свого рівня він непогано виглядає, якщо чесно. Це просто UAD на його фоні просто виблискує. А так, думаю, дуже хороший середній гравець. Що ж, на черзі у нас 4-та гра. Нагадую, що буде до 5 перемог. Розкол розпочинає свою гру за підривного глашника. Червоний колір на верхній точці карти. Під фіолетовим кольором у нас грає UAD. На нижній точці UAD зараз у нас в лідерах, в нього 3 бали відриву від свого сьогоднішнього ігрового опонента. Якщо він ще 1 бал заробляє, в принципі, я думаю, що нервувати не буде, то там не 5-й буде в нього. Зараз все залежить від його нервової системи. Так, ну що ж, будує собі відразу 3 ресурсних центри. Знову у нас, як бачимо, розкол починає гру з 2. Готує підрив, до речі, що найцікавіше. Працівничок на правому фланзі, працівничок в центрі будує тунель, і є 1 зліва, але йому ресурсів не вистачило зараз на тунель. Якось поки що особливо без тунелів грає UAD, в нього на базі навіть тунелю немає, ні, зараз лише будує і є на правому фланзі, але так, поближче до своєї бази. Забирає тут будиночки розкол, вони як мінімум йому зараз дають погляд. Що там в нас в центрі? Ну, а цей працівничок вже не пройде. Технічка поїхала, зараз не зупинили її. А вона з підривом, до речі. Ну, добити її треба. Так, там підривники, ну, по підривникам. Залишається зараз UAD тимчасово без військового заводу, він відбудується, це не проблема, я так думаю. І знов тут технічка від UAD. Ага, він пропав. І залишається без працівників на одному з ресурсних центрів. І пішла погоня за цією технічкою. А де ж технічки від UAD? Чому він теж так не робить такі рейдерські приколи по працівникам? Не бачимо, немає. Ну, тепер треба, да, знайти $1000, щоб відновити видобуток ресурсів. Зліва теж не виходить нічого, а ось справа може вийти. Непогано зараз технічка заїжджає, плюс технічка ще й скрапів наїлась. Вона тепер не просто технічка, вона тепер супер технічка. Вона і швидка, і неприємна одночасно. Зупинити таку важкувато, особливо якщо вона в правильних руках. Деякі гравці можуть такою технічкою всю гру закрити. І зараз, дивіться, розкол залишається без ресурсів. Нафту він не брав. Навіть ракета не може наздогнати цю технічку. Так, знов поїхав. І знов по працівничкам відпрацював. А у розкола більше немає грошей на нових працівничків. Грошей немає. Все. Один працівничок тут буде зараз рятувати. Спробує врятувати справу. Не знаю. Він довго тут буде бігати, збираючи таким чином ресурси. А цей весь час UAD буде розвиватись. Непогано зараз вийшла рейдерська атака цією технічкою. Ну і треба зараз не давати замовляти працівників. Зараз лише 2 працівника працюють на економіку сирійського гравця. Тим часом у UAD 3 ресурсних центри плюс 2 нафтові вежі. 3 навіть нафтових вежі, ну нормально, нормально.
в принципі, чому би і ні. По-багатому зараз грає. Дозамовив нарешті зараз розкол, але це дуже великий час, він був без реальної економіки. Лише зараз в нього з'являються кошти, і то пощастило, що в нього тут залишився один працівничок, який тивом зараз витягнув його від 4-ї поспіль поразки. Але Юейден вже не стримний. В нього вже будується палац, він готує собі бойовий автобус. Все нормально, все чудово і все прекрасно. 4-й ресурсний центр. Зараз може бути 5-й ресурсний центр. Зараз просто йде у відрив, і відрив буде дуже і дуже скажений, якщо чесно. Розкол дуже сильно просто. На початку гри дуже сильно просів, він хоча б 3 ресурсних розпочав би. Так він грає лише з 2. Це теж не на його користь грає, якщо чесно. Да, тут же є 5-й ресурсник. Ну і ще один раз зараз робить рейдерську атаку. Як хто грав в козаки, знає, що там є теж така тактика, стратегія, коли грають гусарами і просто по тилам, по працівникам проїжджаються. Тут та ж сама картина зараз. Дуже швидка технічка, просто зараз робить рейд по базі. Так, ну підривають нарешті технічку, але знов залишається зараз розкол без економіки. І це 4-й бал. Дуже впевнено зараз всі 4 перемоги отримує UAD. Не знаю, чи буде він такий впевнений, коли проти Тімстепа буде виходити. Але зараз він просто граючись. Просто граючись не відчуває взагалі свого опонента. Це таки є різниця в скілі. Ну і дивимось, можливо, зараз остання гра для Юейдена. Зараз карта за розколом. Такі назви Heckless Frontier. Неприємні, якщо чесно. Неприємні. Ну що ж, UAD. Бути чи не бути 5-й перемозі зараз. І він буде зараз гратися. 1-2 бали віддасть. США, Китай. Нас разгромили. Ну що ж, стартує у нас 5-й матч, можливо, останній на сьогодні. Юейден буде грати за китайця, а Розкол буде грати за США. Розкол у нас зверху в куточку правому, знизу в лівому куточку у нас Юейден. Ну що ж, зараз якщо буде дропи, там передропи, не знаю. Карта велика. Довго доїжджати зараз гатлінгами.
вона на руку, якщо чесно, американців. В нього є варіанти для оборони. Не факт, що він зможе зараз це зробити. Один ресурсний центр лише зараз від Юейдена, казарма, дві відразу казарми і військовий завод. Що по карті? Ну, по карті тут 2 ресурсних доки на базі, є коробки, 2 нафти прям поруч, 3 нафти поруч. Ну, зрозуміло, чому він зіграв через 2 казарми. Є чим тут поживитись, і 4-та нафта, вона ближче до центру, але її теж можна збирати. Поїхав перший Хаммер зараз від Раскола. Раскол взагалі грає в ноу-еко. Ну, це така тактика. Робоча, але якщо зараз один хибний рук від Раскола, і для нього, можна сказати, гра буде закінчена. Поки що зустрічає його Гатлінг, вже половина Хаммера немає. Поїхав ще один Гатлінг. Тут бульдозер, до речі, знаходить. Мінус 1 бульдозер. І треба рятувати другий. Немає тут нічого не заміновано. Зараз у Юейдена висаджується Хаммер. Хаммер повний. Забитий. Гатлінгами тут намагається відбитись. І другий військовий завод зараз буде від Юейдена. Ну а поки там Раскол займається своїми атаками, Юейден нафту собі забрав. 2, 3, 4 нафти. І ресурсний центр, 2 ресурсних центра. Так, бульдозер. Так, мінус бульдозер, все, Юейден без бульдозерів. Ну, еко, да, воно таке. Дуже швидкий американець стає, але якщо неправильно атакувати, а зараз я думаю, що у Юейдена 2 військових заводи, 2 казарми. В принципі, все, що для гри, йому більш нічого і не потрібно. Можна було б, звісно ж, якийсь там центр пропаганди, що не заважав би, але зараз Юейден не зможе його зробити, немає кому його просто збудувати. А ось Расколу зараз треба буде ловити. І ловити, судячи з чого ми бачимо, відразу ж за 2 військових заводів поїхали Гатлінги, треба буде ловити багато чого. Без нафти взагалі грає Раскол. В нього вся надія лише на цей ресурсний центр. Ну, можна, в принципі, один Гатлін зараз відправити, збити чунуки, і буде величезна проблема зараз. Для Раскола відігнав він Хаммери від бази сирійця. І Гатлінги прямою наводкою просто до чунуків. Зараз залишиться Раскол без економіки. Раскол вже каркасом розуміє, що це буде. Ну і зараз не дадуть каркасом зачепитись. Так, бульдозер тут стоїть. Просто дивиться. Ну зараз, якщо ця група Хаммерів буде знищена, то все. Для Раскола це все. В нього база вже повністю закінчилась. Там немає чого ловити. Каркас. Де каркас? Каркас потрібен в таких випадках. Так, мінус медичка. Ой, тут Хаммери просто в повному оточенні намагаються якось маневрувати базою Юейдена і, здається, повністю Раскол. Навіть бал престижу не зміг собі заробити. 5-0. Сьогодні в наступний раунд, де потенційний опонент Юейдена буде Тімстеп. Я думаю, Тімстеп 100% вийде, і ми з вами подивимось 3-й раунд вже за участю Юейден Тімстеп. І побачимо, наскільки ж скіловий Юейден, чи зможе він хоча б деякі бали забрати у Тимофія. Тимофій просто зараз машина. Якщо чесно, не знаю, хто зможе його зупинити в 1 на 1 форматі. Тому що в 2 на 2 форматі його зупиняють, якщо чесно. А ось в 1 на 1 форматі там це питання важкувате. Хоча в 2 на 2 теж запитання, хто там з Тімстепом буде в напарниках, але все одно. Українська ліга Дивізіон А показали, що він все ж таки не такий непереможний, як в форматі 1 на 1. Так, ну давайте, може, ще раз подивимось турнірну табличку. Зараз я вам її покажу. Так, до речі, ви тут голосували. 73% відразу ж голос віддали за Юейдена. 27% віддали свій голос за Раскола.
Ну, тобто, в принципі, по грі воно і видно було, що Розкол не тягне грати проти UADN. А давайте подивимось на турнірну табличку. В принципі. Зараз я вам зроблю екран. Так. Ось вона пара Розкол UADN. А ось вона пара TeamStep Rudvan. Ну, не знаю, Rudvan навряд чи зробить TeamStep, тому третій раунд буде саме найцікавіше. Тут ліфтрак є ще. Ліфтрак Ninja. Я думаю, все ж таки буде тут. Екскал вже чекає в третьому раунді. Рол програв 5-2. Абука Поча. Ну, я думаю, що Поча програє. Тут Абука вийде в третій раунд і буде проти Екскала, але там далі вже Абуці нічого не світить. Гравцю з Казахстана. А Моджо ДМТ ми з вами дивились. Там Моджо вже на місці з Таргаріаном. Чекають на свій матч. Так. Це там Мол, Рукі. Тут взагалі не знаю, хто це такий. Тут взагалі без варіантів. Кілер тут поки що чекає. Що ж тут буде. Humanity Хабаш. Ну, я думаю, тут Humanity повинен виходити на стаза, а тут же запитання про кого. Думаю, що це Humanity послабіше буде. КСН Леп Джейкоб чи Якоб. Не знаю, як правильно. А тут, думаю, Леп вийде. Третій раунд. Чаркуал якийсь. Ну тут взагалі не знаю, хто це такі. Перший раз їх бачу. Вони тут, в принципі, як бачимо, пройшли своїх опонентів і причому в суху. Тут цікавий двобій буде. Можливо, потенційно. Маракар тут вже в третьому раунді чекає. Хто там буде? Мікворі, Кілтул. Думаю, Кілтул буде проти Маракара виходити. Ну і, в принципі, якщо вам цікаві якісь матчі, напишіть в чаті, в коментарях. Обов'язково подивимось, кого захочете. Тут матчів може бути дуже і дуже багато. Тут буде от TeamStep ліфтраку, думаю, буде. От тут буде цікаво подивитись, як там будуть справи. Ну а на сьогодні я буду закінчувати свою трансляцію. Дякую, що були зі мною в такий час. Трішки не стрімовий, але я думаю, що було дуже і дуже цікаво подивитись, в якій формі сьогодні знаходиться UADN. Окей. Просто в суху обіграв сьогодні гравця з. До нових зустрічей. Я, якщо чесно, буду вам в Телеграмі і в своєму Дискорді буду вам обов'язково робити анонси, якщо будуть якісь стріми. Найближчим часом планується, але не знаю на коли, матч FIFA Голодні ігри за $1200. Там поки що вони все домовляються. Можливо, домовляться один день, і ми з вами його побачимо. Ну а на сьогодні я буду закінчувати. До нових зустрічей. One more time, 0 hour, we are on fire. 0 hour from morning light, 0 hour to the night. Сталевий грім на горизонті, земля здригається від кроків важких, дим і полум'я взяли в полон небеса, війна йде, і все в руках твоїх. 0 hour,